А ми знову лікуємось. Від кашлю даю ось такий. Він безпечний, ефективний і дуже смачний. На основі чорного чаю з додаванням лікарських трав. Дітям подобається, можна додавати мед, цукор за смаком. Платон завжди п'є з цукром. У пачці маємо ось такі 3 герметичні пакети. У кожному по 10 подвійних пакетиків чаю. Дітям заварюю одинарний пакетик, тому, по суті, маю 60 пакетиків чаю від кашлю. Допоможу замовити, звертайтеся, хто бажає. Дітям подобається смак, а мені подобається те, що він дійсно ефективний, при цьому безпечний, на травах. Рекомендую.